Донька екс-шпигуна Сергія Скрипаля відмовилась від послуг російського посольства у Британії. Спілкуватися з журналістами дівчина також не хоче, бо не відчуває у собі сил на повноцінне інтерв'ю. Про це йдеться у заяві, яку оприлюднила поліція Лондона. Там йдеться, що Юлія Скрипаль має доступ до друзів та родини, і про неї піклуються фахівці. За потреби вона сама зв'яжеться із російським представництвом. Тим часом організація з забороною хімічної зброї завершила розслідування отруєння родини Скрипалів. Звіт експертів уряд Британії має опублікувати протягом години.